Доброго дня, шановні жителі нашої громади. Хотілося б розпочати своє звернення з хороших новин, але, на жаль, рашисти вкотре ніяк не можуть заспокоїтись. І минулий тиждень знову був тривожний, були повітряні тривоги. І сьогодні вночі знову завдали масовий обстріл по території Одеського регіону. Також минулого тижня в п'ятницю через складні погодні умови, зливу, грім, блискавку, деякі, скажімо, мікрорайони нашого міста пережили блекаут. У другому та четвертому районі не було світла, але завдячуючи нашим енергетикам, буквально за дуже короткий час світло було роботи були відновлені, і світло своєчасно з'явилось в квартирах. У школах нашої громади вже завершився навчальний рік. Діти вже пішли на канікули, і я наголошую на тому, що в цьому році не будуть працювати шкільні табори. Безумовно, ми знаємо, чим це визвано, і будемо надіятись і чекати кращих часів. Щодо роботи в цілому навчальних закладів, на сьогодні ми в змозі майже всіх задовольнити місцями в дитячих садках і яслях. Це, скажімо, вперше в нас таке. І я думаю, що з цього року, а принаймні 100% в цьому році, черг вже не буде. Незабаром літо і 1 червня – це традиційно день захисту дітей. І в цей день буде багато заходів проходити в нашій громаді. Буквально і цей день, і цілий тиждень буде присвячено дітям. Проходитимуть змагання, розважальні програми, культурні програми. Але основним меседжем все ж таки буде хвилина мовчання в пам'ять загиблих дітей у російсько-українській війні. Також у першій школі триває вже, так би мовити, фінальна стадія реконструкції укриття. І орієнтовно в середу і вже буде така проведена контрольна перевірка. Ми вже підходимо до фінішу здачі цього об'єкту в першій школі. Це нам дозволить дітям з 1 вересня всім займатися в офлайн-режимі на місцях. Наш Палац культури вчора відсвяткував своє 35-річчя, і творчі колективи розробили абсолютно нову таку культурну програму. Була вся історія від початку роботи Палацу культури «Дружба» до сьогоднішнього дня. Ну, ми розуміємо, що Палац культури – це культурне серце нашого міста, а тепер і нашої громади. І 16 творчих колективів на гідному рівні представляють нашу Южницьку громаду на різних концертних площадках не тільки міста Южного, Одеської області, України, а й представляли і за межами нашої держави. На минулому тижні я також взяв участь у селекторній нараді обласної державної військової адміністрації, де розглядались питання щодо розвитку медичної галузі, освіти і спорту. Але особлива увага була приділена перспективі розвитку сільського господарства нашого регіону. Ми повинні розуміти і пам'ятати, що наша громада також займається сільським господарством. На території нашої громади знаходиться близько 11 тисяч гектар сільхозугідь,
Види на врожай зернових в цьому році непогані. Думаю, що нам вдасться своєчасно зібрати цей врожай і, безумовно, зберегти. Отака інформація на сьогодні. Дякую. До зустрічі.